Подія бере свій початок з листопада 2014 року. Тоді ще з обласного управління міліції невідомі винесли 80 тисяч доларів США та 136 кілограмів бурштину. Поцупили нібито з кабінету слідчого, потрапивши туди через вікно другого поверху. Щоб службового кабінету зчинили крадіжку речей, які були напередодні вилучені під час проведення слідчої дії. А саме це понад 130 кілограм каміння, зовні схожого на бурштин сирець, та купюри номіналом по 100 одиниць на загальну суму 80 тисяч, зовні схожі на долари США. Відразу почалося слідство за кількома фактами, а саме викрадення каміння. Дане провадження передали у головне управління ОМВС України. І яка його доля, досі невідомо. Слідчого, що його кабінету здійснена крадіжка, почали судити за зникнення грошей. Слідчий був визнаний винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, та Рівненським міським судом засуджений до позбавлення волі строком на 1 рік 6 місяців. Водночас суд застосував до слідчого вимоги статті 75 Кримінального кодексу України та звільнив його від відповідальності, визначивши йому іспитовий термін на 1 рік 6 місяців. Слідчий не погодився з вироком і подав апеляцію. Нещодавно і в ній була поставлена крапка. Результат – вирок без змін, хоча екс-правоохоронець і далі вважає себе невинним. Державний обвинувач просив застосувати реальну міру покарання у зв'язку з тим, що особа не визнавала вину. Водночас суд застосував вимоги 175-ї у зв'язку з тим, що злочин було вчинено вперше. Там були надані позитивні характеристики, а також сімейний стан врахований. Півтора роки іспитового строку та неможливість займати посади у правоохоронних органах на цей самий термін. Такий вирок апеляційного суду. До слова, осіб, які вчинили крадіжку з обласного управління ОМВС у 2014 році і який злочин охрестили крадіжкою року в Україні, і досі не знайшли.